Олександрійські активісти партії «Свобода» категорично спростовують поширювану в соціальних мережах та коментарях електронних медіа інформацію щодо причетності до малювання на пам'ятнику жертв Холокосту, фашистських закликів та символів. Чомусь переважає думка, що цим займається український націоналіст. Їм, очевидно, просто немає чим зайнятися, давайте щось розмалюємо. Тому ми, принаймні, заявляли це і на нашому сайті, але одноголосно і безповоротно заявляємо, що такі речі у нас в нашому місті недопустимі. Вони не можуть не просто підтримувати чи не підтримуватися, вони органічно не можуть сприйматися кожним громадянином і кожним партійцем Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тому ми і засуджуємо дані речі, і повірте, що зацікавлені в тому, щоб цих людей пошвидше знайти, аби накал і градус страстей, які ми спостерігаємо в Києві, не перекинувся на Олександрію. Хочемо заявити, що «Свобода» Олександрії до цього не причетна, і так само, як і всі мешканці, засуджують так само споплюдження пам'ятника і розписи, які зараз є в місті. На думку представників партії, яку вважають крайнім правим крилом політичного життя України, насправді в таких діях можуть бути зацікавлені тільки ті, хто хоче посіяти розбрат між людьми та спонукати їх до агресії. Чому ці надписи не прибираються там комунальними службами? Тим більше, що частина з них була намальована ще 1 грудня. Я, йдучи на роботу, їх особисто бачив. Якщо це такий суспільний резонанс, якщо це дійсно екстремізм і речі недопустимі, чому вони до сих пір користуються в місті? Ну, це, я думаю, баночка ваніша, тряпочка, дві людини, щоб їх постирати. Ні в кого це не виникає особливого. До речі, це функція міської влади. В свою чергу, політична організація таку мету перед собою не ставить, а переймається більше будівництвом партійної структури та готується до активної участі в ймовірних політичних перегонах, в тому числі до місцевих виборів, принаймні 2015 року.